Поліція затримала нападника на дніпровського таксиста. Від слідства він переховувався у Миколаївській області. Замах на вбивство водія стався у ніч проти 8 січня біля одного з ринків Дніпра. Підозрюваний спершу завдав чоловікові кілька ударів ножем, потім виштовхав його з салону, сів за кермо і втік, а пізніше потрапив у ДТП. Зловмисником виявився 20-річний парубок. За напад на таксиста та викрадення машини йому загрожує до 12 років неволі.